дорученням голови обласної державної адміністрації Олега Васильовича Сінігубова хочу привітати вас з таким визначним форумом, який на чудовій землі Полтавщині зібрав небайдужих людей, професіоналів своєї справи. І також ми бачимо в цьому залі багато молоді, що надихає, я думаю, професіоналів, що їхня справа буде продовжуватися, не будуть втрачені традиції і тільки буде розвиток. І хочу побажати плідної роботи, успіхів і, скажімо так, щоб Полтавщина була лідируючою областю на шляху розвитку технологій в нафтогазовий сектор і не тільки. І я думаю, в цьому вам і нам допоможе Національний університет «Полтавська політехніка». Дякую ректору.